Різдво. Чудова пора року, коли сім'ї збираються разом. Рідні й друзі готують одне одному подарунки. І більшість з нас відчуває бажання допомагати іншим. Волонтери Heart Project організовують серію різдвяних фотосесій для дітей у лікарняних палатах. Спочатку малюків фотографують, а потім за допомогою фотошопу поміщають у казковий світ. Над проєктом працюють 110 фотографів-добровольців і 10 креативників по всьому світу. За минулий тиждень вони створили різдвяні портрети більш ніж 200 дітей. Кожен може стати Сантою.